І починаємо з найправдивішого прогнозу для овнів. У них сьогодні робота. День віщує нові перемоги. Сміливо йдіть вперед. Сім'я. Сьогодні ваші відносини вийдуть на якісно новий рівень. Готуйтеся до сюрпризу. А от в любові день буде сповнений піднесеного настрою. Саме час з кимось знайомитись. Не лінуйтеся, підходьте, знайомтеся. Не бійтеся відмови. Не соромтеся. Так, у овнів буде все чудово. Просто песня, як то кажуть. Друзі, тепер говоримо про тельців. У тельців в роботі колесо фортуни на вашому боці. Матеріальний успіх вже стукає у двері. Будьте готові. Сім'я, як і в роботі, все складається ідеально. Готуйте смачну вечерю, сьогодні вас приємно здивують. Любов не має ніяких перешкод. Згадайте того, кого хочете зустріти, і впевнено готуйтеся до неминучої любові. Неминучої Далі любові. Зірковий день. Вас не омине просто. Не знаю, чи омине близнюків. Оце потрібно нам зараз з'ясувати. Робота. Не поспішайте змінювати роботу, близнюки. Заспокойтеся і зрозумійте, як ви можете покращити те, що вже зроблено. Сім'я. Будьте стриманими. Сьогодні вечір може бути трішечки нервовим. Ну і любов, потрібно чітко зрозуміти, чого ви хочете, і боротися за своє щастя, тому що просто так нічого не дається, знаєте це. Знаєте, борітися та поборете обов'язково. Далі будемо говорити про рака. Перш за все, зірки радять сховати клешні. Поїхали, робота. Відкладіть на сьогодні всі справи. Робота не вовк, ви ліс не втече. Сім'я, з головою занурюйтесь у сімейні справи і не забувайте про сюрпризи. Любов, зірки напророкували вам сьогодні доленосну зустріч. От саме тому ховайте клешні, будьте у всій красі, як кажуть, у бойовій готовності. Сьогодні вам щастить. От мені цікаво, що ж тоді потрібно ховати левам? Леви взагалі такі створіння, що вони нічого не бояться, але я думаю, що прогноз їм не завадить. Так от, робота у левів. Сьогодні варто зробити правильний вибір. Зосередьтесь, у вас усе вийде. Сім'я, спілкуйтесь обачливо, адже сьогодні у вашої половини не дуже вдалий день. Ви зможете його покращити, візьміть на себе таку місію, чому би ні. А от любов, пірнайте з головою у любовні авантюри, ви це заслужили. Ось так. Все заслужили, борітеся і поборете. І, друзі, запам'ятайте один раз і на все життя, ніколи не можна здаватися. От ніколи. Поїхали про дів поговоримо. Що з роботою в діви? Зірки кажуть, що сьогодні саме час втілити давню мрію. Вам сьогодні щастить. Сім'я. Зірки кажуть, що ваша сім'я – це запорука успіху, не забувайте про неї. Любов, сміливо відмовляйтеся від побачень. Найкраще попереду, вмійте чекати і дочекаєтеся свого. Так, будьте такі розважливі, як Терези. Вони завжди усе зважують, спочатку одне, потім інше. Думають, як зробити краще. Ну, такі вони вже знаки. У роботі у них сьогодні. На роботі все за планом, однак їдьте швидше додому, там краще. Сім'я, більше часу проводьте з коханою людиною. А от любов, як би ви не намагалися, від любові не втечеш. Сьогодні зірки впевнені у приємній зустрічі. Так, я дивлюсь, що сьогодні зірки якось дуже-дуже гарно сьогодні розположені до всіх нас, до всіх знаків зодіаку, особливо до Скорпіона. По роботі якомога швидше закінчуйте усі справи, щоб уникнути втрати сил. Сім'я, скорпіони, сховайте сьогодні своє жало і просто згадайте вкотре, що ваша сім'я дуже сильно вас любить. Любов, запросіть на каву того, про кого мріяли. Зірки запевняють, що це на користь обом. Вперед до великих звершень. Не чекайте, запрошуйте. Все буде добре, це зірки вам сказали. А далі розкажемо, що там зі стрільцями. Робота. Краще сьогодні
не працювати, а медитувати. Все одно проблеми вирішаться, заодно і нерви збережете. Класно як, а? Сім'я. Зірки радять в цей день провести з сім'єю і здивувати кохану людину. А от в любові все як у казці. Головне не прогавити можливість. Не відмовляйтеся від спонтанних зустрічей. Так, хочеться вкотре сказати, що зірки сьогодні на нашій стороні. Далі говоримо про Козирога. Поїхали, що очікувати Козирогу від роботи. Перш за все, пам'ятати, що зірки на вашій стороні, Козиріг. Саме інтуїція підскаже правильний вихід. Що по дому у нас і по сім'ї, так це те, що допомогти по дому – найкращий доказ ваших почуттів. Не забувайте, будь ласка, про це. Любов сьогодні, ну, якщо чесно, нічого цікавого. Залишайтеся вдома, проведіть час з собою. І найкраще, що ви можете зробити, помедитуйте. Хочу просто зробити акцент ще раз. Якщо сьогодні не найкращий день для побачень, хто знає, що буде завтра. Можливо, саме завтра доленосна зустріч. Сьогодні, значить, без побачень, готуйтеся на завтра. А от водоліям до чого готуватися? Оце цікаво вже. Робота. Сьогодні стресовий день. Будьте напоготові. Пам'ятайте, посмішка – дуже сильна зброя. Сім'я. Краще разом приготувати вечерю. Чуйте одне одного та цінуйте. Любов. Перш за все, любов до себе, а потім до інших. Ось така порада для егоїстів. Перш за все, до себе, потім до інших. Знаєш, Катя, здоровим егоїстом потрібно все ж таки бути. Тут згодна, правда. Так. Поки сам себе не полюбиш, ніхто тебе не полюбить. Так. І, до речі, це не стільки егоїзм, скільки пошана до самого себе, розуміння самого себе, чого ти насправді хочеш, а далі розкажу, чого хочуть зірки для риб сьогодні. Що з приводу роботи? Сміливо йдіть вперед! Перемагайте і ще раз перемагайте. Зірки на вашому боці. Сім'я. Не соромтесь говорити голосно про свої бажання. Пам'ятайте, сім'я розділить з вами найцікавіші ваші бажання. Любов. Пливіть на зустріч своєї любові. Вона вже вас зачекалася. Сьогодні сприятливий день. Ось ну так. Що, будьте такими собі золотими рибками, і, можливо, на вас знайдеться гарна рибалка. Потрібно у це вірити, а це була рубрика «Що нам віщують зірки?». Сьогодні середа, 31 березня, і на сьогодні прямий ефір завершено. Проте про вас ми не забули на YouTube-каналі «Правда тут». Підписуйтесь на найактуальніші інтерв'ю та новини. Усе важливе, усе цікаве, усе актуальне. Лише дзвіночок натисніть, і буде все добре.